доброго ранку, і з нетерпінням чекала я нашого гостя. Іван Носик, художній-керівник оперно-вокальної студії імені Ніни Западинської міського палацу культури та мистецтв. Доброго ранку. Доброго ранку. Дякую, що завітали. Привіт у нас дивовижний, да? Адже 27 листопада, в цю суботу, 18:00, буде концерт реквієм, так, присвячений легенді, можна сказати, незмінному керівнику нашої Миколаївської оперно-вокальної студії Ніни Западинської. Тепер я передаю слово вам, хочу від вас почути деталі про підготовку і продовжимо нашу розмову. Будь ласка. Я хочу сказати, ще раз пригласити всіх миколаївців завтра на дуже велике, грандіозне событие. Це дуже значиме событие в культурній житті нашого міста. Буде це концерт, вечір пам'яті нашого безсмертного руководителя, який більше 50 років руководила нашей студией. Это заслуженный работник культуры Украины Нина Григорьевна Западинская. Вчера ей исполнилось бы 90 лет. Было бы, да. Вот мы завтра готовимся очень сильно к этому концерту, потому что это очень ответственный концерт. Наскільки я знаю, цей концерт ви його готуєте дуже з таким тремтливим відчуттям, тому що саме такий хотіла, щоб був Ніна Западинська такий концерт. Да? От поділіться цим, будь ласка. Да, да, ви знаєте, все, що я, все, що на сцені зритель увидить, я хочу сказати, це все те, що хотіла бачити Ніна Григорьевна на цьому концерті. Тому що останні дні своєї житті я був рядом з нею, і весь сценарій свого концерту вона мечтала. Все-таки, что она доживет до этого, до этого праздника. Вот. Все то, что зритель видит на сцене, это все то, что она хотела. Тобто прямо в останні дні буде. Да. Декорации, которые я придумал на сцене, сценарий концерта, это все именно то, что она хотела видеть. А можете хоть трішечки привідкрити нам за кулісся и поділитися, чого ж все ж таки глядачам чекати від цього концерту? Може, щось таке незвичне буде? От. Декілька. Ну, незвичне, це, мабуть, буде те, що... Це, мабуть, так? Так, це все незвичне, да. По-перше, це те, що вийде її сім'я. Це сама настояща студія Западинської. Це 30 солістів з прекрасними голосами, розумієте? І, як кажуть, вийдуть, вона називала своїх студійців цеплятами. Вийдуть її цеплята. Да, і буде згадувати свого вчителя. Наскільки я знаю, вчора у вас була генеральна репетиція, так, концерту. Я прошу наших режисерів показати фото і відео. У нас є, а ви нам прокоментуєте. Будь ласочка. Це хор із опери Набука Джузеппе Верді. Мы открываем этим хором концерт. Вы сейчас видите неполный состав оперно-вокальной студии имени Нины Западинской. Вот, завтра будет полный состав студии. В силу обстоятельств многие не могли прийти на репетицию. Вот это генеральная репетиция на сцене городского дворца творчества и учащихся. Поэтому приглашаю всех любителей оперной музыки, всех наших поклонников, которые многие годы, я бы сказал, десятилетия, приходят на наши концерты и дарят нам свои теплые аплодисменты. Так, дійсно, прихильників немало у вас. Немало, очевидно, так. Дуже багато. Это унікальний колектив, я хочу сказати. Його очень любят в городе и любят его за пределами Николаева. И я хочу сказать, всячески, лично вот я рекламирую наш коллектив, я по контракту, когда работал очень много в России, в оперных театрах, я все время везде говорю, я выходец из оперной студии. Я солист оперной студии. Я цього ніколи не цурався и не цураюсь. То сейчас, хоча я вже професійний давно співак, я закінчив Національну музичну академію імені Чайковського дуже давно, ну не дуже давно, буду казати, більше 15 років, так. Але я весь час згадую, де б я не давав яке інтерв'ю або яку там, наприклад, інформацію кому-то, я завжди кажу, що я соліст оперно-вокальної студії. Так, я думаю, тут є чим пишатися і не варто цього так цуратися, навпаки. Так. Хочеться трішечки от спогадів про вашу співпрацю з Ніною Западинською, от цих теплих таких пригадати, адже це була дивовижна жінка.
Так, так, эта женщина была просто удивительная. Она была очень мудра, и в то же время она была очень современная, понимаете, поэтому молодежь к ней тянулась. В ней было соединение вот этой мудрости и современности, поэтому она была очень интересным человеком. Мне многие рассказывали, студийцы говорят, ты знаешь, вот мне хочется просто прийти, упасть и вот обнять, упасть ей на грудь, потому что от нее исходило такое какое-то, знаете, материнское тепло, и это притягивало очень сильно людей. Угу. Это у нас не, коллектив наш не просто коллектив, это как одна большая семья. Угу. Каждый приходит со своими проблемами, у кого-то хорошие, у кого-то плохие проблемы. И она всегда находила время выслушать человека, что-то подсказать, помочь словом. Угу. Значить, у вас 30, кількість 30 років, так? Да, ви нещодавно переїхали, так? Ну, як вже, майже 4 місяці перейшли. Да. Чому? От розкажіть нам, будь ласка. Ну, це був такий не дуже приємний такий момент. Угу. Ну, я вкратце розкажу. После смерти Нины Григорьевны директор областного дворца культуры Добкина Мария Николаевна определилась с другой кандидатурой. Это очень известный человек в нашем городе тоже. Вот. Но, понимаете, как-то студийцы не поняли этот очень какой-то, я бы сказал, очень непрофессиональный шаг со стороны дирекции областного дворца, потому что это человек, ну, не имеет никакого отношения к опере, да. Он закончил консерваторию как хормейстер, дирижер-хормейстер. Он никогда не пел оперу. Он, я уверен, что ни одной оперной партии не знает. Вот. И поэтому как-то так вот странно все это было, понимаете? Потому что последняя воля Нины Григорьевны была, она видела будущее только во мне. Угу. Понимаете? Я помню последние дни своей жизни. Она мне когда-то сказала, говорит, Ванечка, я хочу попросить Марину Николаевну, чтобы я была почетным руководителем оперной студии, а ты вместе с Катей Мирзоян берите бразды правления, работу студии в свои руки и работайте, потому что я уже в возрасте, мне уже очень тяжело. Вот. Ну, почему-то, не знаю, Мария Николаевна не поняла. Самое неприятное то, что она не хотела даже понять. Не хотела понять студийцев. И вот возник, конечно, очень большой конфликт. Мы писали письма, открытые письма и на управление культуры, и облгосадминистрацию. Но это ничего не дало. А потом, знаете, я подумал, что, в принципе, все, что не делается, делается к лучшему. Все накраще так. И нам предложили просто другое помещение. Мы перешли сейчас в городское управление культуры. Вот, мы сейчас базируемся в выставочном зале на Советской. Мы уже дали несколько концертов с большим успехом. Эти концерты прошли, вот, сотрудничаем со Дворцом творчества, вот, в котором завтра мы будем давать концерт, да, юбилейный концерт Нины Григорьевны, память Нине Григорьевне. Вот, большие концерты я планирую проводить во Дворце творчества. А такие камерные небольшие концерты в выставочном зале. То есть, собственно говоря, там, где мы сейчас вот и занимаемся. Знаете, кто кажут, не місце красить людину, а людина місце. И дійсно, чудово у нас оперно-вокальна студія. Ми звикли бачити вас в концертах, приходити, а поділіться своїм таким закулісним життям. Чим живе оперно-вокальна студія і які у вас плани от на подальше? Ой, планы у нас, планы у нас очень грандиозные. Вы знаете, я вот буквально за короткий какой-то промежуток этого времени, вот с августа месяца мы официально работаем, мы уже дали 3 концерта, завтра будет 4-й концерт. Да, это открытие сезона в сентябре месяце, потом концерт был великолепного тенора Геннадия Шульгина, потом концерт 2 ноября, я пел со своими учениками, это такой был мужской такой концерт, очень интересный, красивый, с полным аншлагом он прошел, с большим успехом, и публика очень осталась довольна. Вот, и вот завтра будет 4-й концерт, и 5-й концерт я хочу как бы немножко анонсировать, уже так как я вот на телевидении. 5-й концерт я планирую его сделать на католическое Рождество, это будет концерт органной музыки, вечер старинных итальянских арий. Мы планируем его провести в выставочном зале. Вот, принимать участие будет вся оперно-вокальная студия. Вот, концерт очень интересный. Ну и самый грандиозный, конечно, мой план, я уже немножко о нем рассказал в городе, это я работаю сейчас над постановкой оперы «Наталка Полтавка». Расскажи мне. Да, это, вы знаете, ну, я давно мечтал поставить оперу в Николаеве.
Вот, и Нине Григорьевне никогда еще, ну, когда-то еще говорил при жизни, но она все время мне говорила: «Ваня, мне тяжело, тяжело, давай время придет, тогда ты будешь заниматься оперой». Ну, напевно, вот. Настав сейчас, да? Прошу? Напевно, настав сейчас. Напевно, настав сейчас, так, так. Сейчас уже настав, я хочу сказати, що це моя дуже така давня мрія. І я дуже-дуже радий, тому що зараз я знайшов людей, будемо казати, на спонсорів, які нам допоможуть, але розумієте, зараз такий важкий час. Дійсно, не так все швидко, все це швидко робиться, розумієте? Буде, мені пообіцяли допомогти, тому що це проект такий, будемо казати, коштує дуже багато грошей, але я хочу зробити, щоб це був повноцінна така вистава, розумієте, в костюмах, з декораціями, з оркестром, з мізансценами масштабною, так, так, так. А чому «Надалка Полтавка», я хочу сказати, тому що зараз такий час, розумієте, потрібно, щоб люди пропагандувати потрібну українську музику, і тому, в принципі, в другого вибору в мене не було. Але коли ми так спілкувалися серед студійцями, ну, вирішили почати, я кажу, свою оперну тепер вже кар'єру, оперно-вокальної студії із опери «Наталка Полтавка». Mm-hmm. Потім буде ще якісь вистави. Я планую поставити «Іланту» опери, «Євгенія Нєгін», може, «Трав'яту». От. Але все це потрібно, на це все кошти. Ну, зараз я так думаю, що до кінця сезону, тобто десь на травень місяць, десь так, на кінець травня, я думаю, що цей проект буде реальний, і його миколаївські прихильники опери побачать і почують. Такого ще не було в нашому місті, і так же ж, такого масштабного концерту, думаю. Ну, опери, я хочу сказати, що йшли деякий час музично-драматичному театру. Я сам приймав там участь, і співав і Андрія в опері Катерина Аркаса, нашого миколаївського композитора знаменитого. Але оперно-вокальна студія не ставила такі вистави, щоб в костюмах було, з декораціями, з оркестром. Ніна Григорівна, коли, ну, раніше ще, коли вона була молода, будемо так казати, ставила опери, дуже багато опер, але це вони виконувалися просто в концертному варіанті, розумієте, під фортепіано. А я хочу, щоб це була повноцінна вистава. І тому, і саме інтересне, що це буде такий, ну, як кажуть, заявка на аматорський такий миколаївський оперний театр, будемо так казати. Я думаю, що ви зараз зробили просто подарунок, такий сюрприз, да, своїм прихильникам, адже я точно знаю, що дуже багато є прихильників у вашої студії, взагалі оперна музика, і зараз люди все частіше звертаються до цього, так? Дійсно, адже такий час, що лікується музикою, так? Надихаються музикою. Але все ж таки у нас сьогодні привіт з вами, це завтрашній концерт, і я ще раз хочу, щоб ви запросили наших глядачів і побажали доброго ранку всім, адже скоро наш ефір завершується. Отже, будь ласка. Дорогі наші любимі миколаївці, я хочу ще раз пригласити вас завтра на концерт «Вечір пам'яті Ніни Григорівни Западінської, заслуженого работника культури України, чоловіка, який більше 50 років руководив цим унікальним і грандіозним, я би сказав, колективом, аматорським, но очень-очень высокопрофессиональным. Пригласить вас на концерт, который состоится 18:00 во Дворце творчества. Концерт, обещаю, будет очень-очень интересный. Ждем вас. Так, мы теж нетерпением чекаем. Обов'язково залишайте всі свої справи і приходьте, адже це того варте. Дякую, у нас в гостях був видатний, чудовий Іван Носий, художній керівник оперно-вокальної студії імені Ніни Западинської міського палацу культури та мистецтв. Я вам бажаю завтра успіху.